У мистецькій галереї «Бастіон» розгорнуто камерну експозицію фотовиставки київського режисера Олександра Грачова. Вона є анонсом до наступних зустрічей з відомим в Україні та за її межами фотомитцем, нашими краянами і гостями Прикарпаття. Значить, кореспонденти бачили і монтаж експозиції, і урочисте відкриття виставки. Детальніше розповість переповнена враженнями Галина Філіпова. Виставка у «Бастіоні» – це лише 10 робіт, а вірніше 10 фрагментів з картин та портретів Олександра Грачова. Автор вподобав і архітектурні мотиви, і людські типажі, які або устами, або поглядом промовляють до глядачів, і, як виявилось на відкритті виставки, нікого не залишають байдужими. Багато користувачів соціальних мереж знають режисера Грачова за мультфільмом «Інший», який приніс йому світову славу. Філософська притча після перемоги на фестивалі «Дніпро Сінема» потрапила до 25 кращих мультфільмів світу на фестивальний конкурс «Аніматека». Для Олександра приїзд до Івано-Франківська став приємним відкриттям. Київ, він вже в іншій країні, а от Франківськ – це Європа вже. Це відчувається у всьому, і в повітрі, і в тому, як люди одне до одного ставляться, як вони між собою спілкуються, як зі мною, як незнайомою особою. Тут, звісно, вже Європа. Це 100% велика різниця. Шлях до режисури як професії був непростим, розповідає митець. Багато років пішло на пошуки своєї справи. 35 я вже зрозумів чітко, що в грошах нема щастя. Гроші були, а щастя ніякого. Я робив те, що мені дуже не